поки частина країни воює з терористичними угрупованнями, в іншій відкривають розважальні заклади. Причому відкривають у прямому сенсі на крові. У столичному будинку профспілок, в якому торік живцем згоріли десятки людей, відчинив двері заклад громадського харчування з караоке-залом. Зрозуміло, що без дозвільних документів від чиновників столиці кав'ярня у центрі Києва відкритися не могла. Але знайти крайнього в цій ситуації, як завжди, неможливо. Ці кадри зафільмовані 18 лютого. Будівля профспілок у вогні. Скільки чоловік тут загинуло, досі точно невідомо. Там, де вмирали люди під час Революції Гідності, тепер танці та співи. У будинку напередодні річниці Євромайдану відкрили кафе і караоке. Ганебні такі вчинки, які влаштовує незрозуміло хто на пам'яті полеглих людей, які захищали і боронили наш суверенітет з вами. Ну, просто це неприпустимо. Я думаю, така листівочка буде згадкою власникам мережі цього закладу. Увійти до розважального закладу нам не вдалося, а вказаний на дверях номер телефону нині заблокований. Не впустили в кафе і депутатів. Вони переконують, відкривати караоке у будинку профспілок не лише аморально, а й протизаконно. Тут є компонент якби з місцевої маленької корупції, тобто я впевнений, що ці всі дозволи, які видавалися, вони або не існують, або були отримані з порушенням чинного законодавства до річниці революції. Ну, це є, мабуть, найбільш красномовним фактом нашої епохи. Цей ресторан уже не вперше в центрі скандалу. Навесні один із закладів мережі зачинив двері перед українським військовим. Таблиця про фейс-контроль та дрес-код висить і тут. Представниця Київської ради профспілок, у власності якої і перебуває будівля, переконує, працює кафе легально. Щоправда, документи показати відмовляється. Офіційно профспілки знаходяться на Стрітинській, 15. Ми правоустановчі документи, оригінали документів не носимо з собою, під курткою, під платтям. Ви це розумієте? У профільному комітеті КМДА здивовані появі кафе. Кажуть, жодних дозволів не надавали. Стосовно орендованого приміщення, взагалі, якби до міста ця інформація не дійшла. Тобто, ну, я як киянка знаю, що це відбулося. Тобто проект перепланування приміщення під кав'ярню, да, чи що там кав'ярня, мав перед тим отримати вихідні дані, тобто знов містобудівні умови та обмеження. Вони до нас не зверталися, ми їм умови не видавали. Та й взагалі, кажуть, триває суд щодо незаконної реконструкції саме цієї частини будинку профспілок, зокрема, зведення двох додаткових поверхів на будівлі. Христина Гавриш, Олександр Чесноков. Факти ICTV. І надвечір стало відомо, що працівники ремонтної бригади почали демонтаж вивіски з назвою «Кафе».